14 жовтня 2012 року стадіон «Гірник», де відбуваються змагання на Кубок Червонограда та Кубок імені Ігоря Марко. Змагання на Кубок Червонограду та Кубок Ігоря Марко зібрали справжніх зірок спідвею. Окрім українців, у турнірі взяли участь представники Росії, Латвії та цілий десант польських спортсменів, серед яких виділялися минулорічний віце-чемпіон Європи Томаш Гапінський, як сучасник гран-прі Себастьян Уламик та вічно молодий шоумен, чемпіон Польщі 2008 року Адам Скурніцький. Змагання були розділені на дві частини. За підсумками основних 20 заїздів визначався володар Кубку Червонограду, а після проведення півфіналів та фіналу мало стати відоме ім'я переможця меморіалу Ігоря Марко. Фаворитом від українців, звісно ж, був Андрій Карпов, переможець трьох меморіалів Ігоря Марко у Червонограді. Саме Андрій отримав найбільше овацій від місцевих болівальників на представленні спортсменів. Андрій Карпов! Карпов розпочинав змагання вже у першому заїзді, який довелося повторювати тричі. У першому підході фальстарт допустив Ренат Гафуров, за що й був виключений. Друга спроба закінчилася падінням Давіда Стахири на протилежній старту прямій. І лише з третього разу місцевий улюбленець привіз першу перемогу. Далі дуже впевнено по три пункти привезли Скурніцький та Куцяпа, який, однак, провалився у другій частині змагань. А одним з найцікавіших став четвертий заїзд гонки. Гапінський та Уламик розібралися між собою ще на старті. А ось два українських юніори – Цуканов та Мельничук – порадували глядачів за пеклою боротьбою, переможцем з якої вийшов на самісінькому фініші юний рівнянин. У п'ятому заїзді Андрію Карпову протистояв надосвідчений Себастьян Уламик. Програвши старт, Андрій так і не зміг поратися з титулованим поляком, фінішуючи другим. Не заладився початок гонки у Рената Гафурова, який зійшов у шостому старті. А ось Анджей Лебедєв після нуля у своєму першому заїзді почав штампувати одну перемогу за іншою. Першим перед натиском молодого латиша не встояв Кшиштоф Яблонський. Неймовірно цікаву боротьбу продемонстрували у дев'ятому заїзді Карпов та Яблонський. Майже ціле коло поляк з українцем проїхали поруч, аж поки Кшиштоф не відстояв свою позицію, залишивши Андрія лише третім. Шаленів на доріжці добре відомий рівнянам Павел Месенс, який, як завжди, декілька разів відзначився своїми сміливими маневрами. 12-й же заїзд став справжньою красою змагань. Анджей Лебедєв, який роз'їздився не на жарт, по черзі здолав опір Себастьяна Уламика та Адама Скурніцького. Особливо ефектно виглядав обгін Скури. Завдяки такій їзді Анджек перетворювався на одного з фаворитів турніру. Карпов та Лебедєв, привівши ще по три пункти до свого активу та набравши по 9 очок, вийшли в лідери турніру на Кубок Червонограду. Ім'я володаря трофею мав назвати 17-й заїзд, в якому зустрічалися українець та латиш. Зі старту лідерство захопив Гапінський, а у другому віражі Карпов поступився позицією Лебедєву і до фінішу не зміг її відіграти. Фініш на третій позиції не тільки не дозволив Андрію перемогти у кубку, але й взагалі відкинув його з трійки призерів, якими у підсумку стали Лебедєв, Уламик та Плоджукс. Перший з півфіналів став щасливим для Кястаса Плоджукса та Томаша Гапінського, який з останньої позиції пробився на другу. А ось від Анджика фортуна відвернулася. Гонщик, який здобув беззаперечну перемогу в Кубку Червонограда, змушений був попрощатися з надіями на перемогу ще й у меморіалі Ігоря Марко. Так, гонка з переменним успіхом. І перший заїзд, неправильне рішення, одразу поставив все, настройки такі ж, як завжди їздив тут. Всегда мне здесь нравилось ездить. Ну и получилось, проиграл с первой дорожки, что обидно. Ну и потом поменял настройки, и все пошло в гору. Был очень быстрый по трассе и мог обгонять. Мой мотоцикл вывозил меня с этих поворотов быстрее, чем моих соперников. Но в полуфинале, опять же, неправильное решение с мотоциклом и...
делал все, что мог, боролся, но не было того, что было в предыдущих заездах, чтобы мотоцикл меня так вывозил, как я хотел бы этого, и боролся до самого конца, но не получилось. Томаш был быстрее меня, и поэтому проиграл. Обидно, конечно. Выиграл один турнир, хотелось и во втором побороться тоже, как бы. Ну, ничего, рад. Хотя б один кубок увожу з Червонограда. Тоже доволен этим. Однак, як завжди, латвієць знайшов собі сили подякувати місцевим болівальникам за шалену підтримку та зірвав бурю аплодисментів на свою адресу. Як зрителі, вони ж приходять, вони нас підтримують. І неважно, в якому я стані, я завжди благодарен їм. І люблю болельщиків в Червонограді, завжди мене підтримують, завжди приймають. І було б якось нечесно з моєї сторони не поблагодарити їх за підтримку. Другий півфінал став нещасливим для Андрія Карпова. Українець ще зі старту пропустив поперед себе Уламика та Мішков'яка і не зміг надолужити втрачене. У фіналі ж доволі неочікувано найкращим був Томаш Гапінський, для якого друга частина змагань була напрочуд вдалою. Я сам дуже щасливий, звичайно. Так, я перемогою дуже задоволений. Середина гонки була не найкращою в моєму виконанні, однак разом з моїми механіками мені вдалося знайти потрібні налаштування мотоцикла. І в кінці кінців я переміг. Перед гонкою багато хто з болівальників головним фаворитом турніру називав Себастьяна Уламика. Однак титулованому поляку дісталися друге та третє місця на подіумі. Ну, їздили тут заводниці доброї класи, вважаємо. В турнірі взяли участь гонщики високого рівня, які виступають у сильних європейських чемпіонатах. Тому свій результат вважаю цілком пристойним. Хотів би подякувати організаторам за запрошення до Червонограду, рідного міста Ігоря Марко. Добре пам'ятаю, як ми виступали з ним на одній доріжці. Дякую вболівальникам за підтримку та чудову атмосферу, яку вони створили на стадіоні. Задоволеним після гонки виглядав і єдиний представник у фіналі з пострадянського простору – латиш Кястас Поджукс. Для мене дуже приємно, що я залез на п'єдестал меморіалу Ігоря Марко, так як був з ним хорошо знаком, очень уважал его, он мне помогал советом часто. Бывал у меня в гостях даже дома. Ну, очень хорошие были отношения у меня с Игорем. Ну, жалко, что так получилось в жизни, что он ушел от нас. Поэтому я очень рад сегодня, что поборолся за пьедестал, за его кубок. Залишилася задоволеною проведеними змаганнями і мама Ігоря Марко, Ольга Миколаївна Марко. Я дуже вдячна тим людям, які організували і які брали участь. Я дуже-дуже-дуже вдячна за те, що не забувають мого сина. Дай Бог їм здоров'я і добитися успіхів. Ну, певно, я була щаслива. Щаслива, що люди потребують його, що дуже люди тішилися. Він об'їздив майже весь світ. І всі були довольні. І всі досі, і газети пишуть, журнали. Я рада. То нема чим тішитись, але я рада, що пам'ятають його як добру людину.